Ніхто. А, да ну. Прибігли. Прибігли, Ром? Давай, я бачу. Слоняк. Слоняк! Давай сюда. Слоники! І от що слон робить, він засосує пісок і на себе. Слоники? А ви бачите, діти? Ненормальний. Я хочу підняти. І видно, не... Ой, я мурав'я! Рома, а ну стій, дивись тут, Рома, дивись сюди. Ізвіть, вуха, що сюди. Кидає землю на себе, видиш? Рома, обернися до мене. Обернись до мами. Куся, Куся! Та не ходь, ай, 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 хоч він за носи дергати. Дайте просто слонівку. Дай, ласка. Просто слонів. Пішли, бо вони вже... Так, подиви. А я... Ай, поки ти ще раз біди, як не будь. О!